Новий рік для рослин у Києві відзначили Тубішва. Це єврейське екологічне свято, яке має релігійне коріння. Докладніше про нього Марина Григорян. Земля і країна України росла і стала крепче. І щоб Україна і Ізраїль, щоб це були дружні країни, щоб дружні народи допомагали друг другу. Із таких побажань розпочалося єврейське свято Тубішват. За переказами дерева, побачивши, що Всевишній дарував людям свято Нового року, сповнилися заздрощів і попросили, щоб і для них встановили такий день. Оскільки саме в цей час природа прокидається від зимового сну, для свята і було обрано цей період. Сьогодні називається Новий рік для рослин, Новий рік для дерев. Дерево нас должно учить. Мы должны учиться от природы. Дерево, когда на улице тепло, когда светло, дерево становится зеленое, красивое. Це найкращий час для висаджування нових дерев, для того, щоб стати щасливими, робити добрі речі. Цей день важливий, бо люди єднаються з природою і починають усвідомлювати, що все йде від Бога, і Він дає нам усе через природу. Саме завдяки цьому святу Ізраїль вдалося перетворити з пустелі на квітучу країну. Загалом в іудаїзмі є 4 нових роки. Ми вирішили, що ми хочемо святкувати усе. Ми хочемо святкувати Новий рік людини, ми хочемо святкувати Новий рік хасидизму, ми хочемо святкувати Новий рік природи. Тубішват – це найбільш екологічне свято. Це день, коли ми маємо саджати дерева, тому що ми не лише піклуємось про наше сьогодення, а ми піклуємось про наше майбутнє. Тому що дерева – це зелені легені України, Києва. Ми всаджуємо дерева у столиці, щоб ніхто не сказав, що у столиці погане повітря. В акції взяли участь представники українського парламенту та посольства Ізраїлю. Закладывание новой жизни, как новый человек рождается, и это мы сажаем деревья, это новое дерево, это тоже целая жизнь. Я думаю, что это очень символично, как бы и для Израиля, и для Киева, потому что Киев это очень зеленый город, мы продолжаем эту традицию. И когда человек сажает дерево, это как бы воплощение новой жизни и воплощение сути жития. Вот такую вот сделали акцию, которую, в принципе, пригласили всех желающих для того, чтобы высадить несколько деревьев. Конечно, не очень сегодня погода располагает, но Зеленстрой, кстати, который активно очень участвовал, пообещал, что они проследят за тем, чтобы эти деревья прийнялись і було все в порядку. Тубішват відкриває 3-місячний цикл свят. В Ізраїлі це свято вважається днем екологічної свідомості і дуже популярне серед молоді. Ми сьогодні озеленяємо нашу країну і допомагаємо, щоб люди дихали чистим повітрям, так сказати, тому що, як ми знаємо, великі проблеми з окружаючою середою. Ми саджаємо яблуні, чтобы здесь тоже был сад. Мы надеемся очень на это. Мы тоже посадили свое дерево и очень сильно надеемся, что вскоре оно даст большой урожай. У цей день зазвичай висаджують дерева, щоб привертати увагу громадськості до проблем захисту довкілля. Якщо кияни активніше долучатимуться до таких акцій, столичне повітря стане чистішим. Марина Григорян, Богдан Савруцький, подробиці телеканал Інтер.